В Віщадах, він же неможливий. Всього можливе в Віщадах. Там за гором потоки, півноц, сніг попас, а до полудня, попрошу, сонечко, лято, мотильки. Прошу, щобим го ухвичив. Єс, ой, учи. Ой. Усяд, делікатненько не пошить. Ой, не. Бистре. О, є, тут. Мами го. Ой, знову. А і цитринка. О, є, є. О, є, пам'ятку, люди. Так то п'єнкно. Пат-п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 ат
От і Бєщади, прошу. І хтось мовить, що... Ой, я тінь зробив на нім. Я стул. Ой, цитрина, цитрина. Ой, о, є ще. Прошу. От і мовим. Що? Хочеш на нарти? Прошу дуже. Хочеш бутильки оглядати? Śnieg upalać, już lato upalać się, proszę bardzo. Oj, znowu co. Czekaj, cytrynka byśmy. Jest. Nie, ale cytryny bardziej. Czekaj, leć. Dobra, no nie będę się bawił. Góry, szczyty, bilutki, można na nartach jeździć. Można się upalać, podziwiać, wszystko. No fajnie.